Калущина попрощалася із 19-річним Павлом Ліщинським, який поліг смертю героя у боях під Луганськом. Провели загиблого останній путь рідні та близькі бойові побратими із 80-ї високомобільної бригади Збройних сил України, тисячі мешканців Калуша. Безліч живих квітів у руках молоді, дорога встелена ними. Ця стежка, якою не раз ходив Павло Ліщинський, справжній патріот України, нині привела багаточисленну громаду Калущини до будинку, де він мешкав востаннє, провести героя на вічний спочинок. Такий юний, адже 1 серпня цьогоріч хлопцеві виповнилося всього 19. Загинув у пеклі війни, розпочатої російським агресором на сході країни під Луганськом. Обірваний політ мрій. Павло так хотів служити у десантних військах, і він мужньо виконував свій громадянський обов'язок із листопада минулого року. У пам'яті своїх рідних він таким і залишився – мужнім, відповідальним, справжнім патріотом. Мужнім, сильним, толковим, завжди з принципом, з ідеєю. Він був мовчазний, але підтримував всю нашу країну завжди думками. У нас взагалі родина дуже така патріотична, і наші діди по Сибірях їздили. Ну і відповідно він в такому виховувався. Але от коли того року я знала, що він пішов служити, я не здивувалася. Я так і думала, що так і буде. Навіть якщо б він не пішов, то зараз би точно призвався добровольцем, якщо б навіть ще тоді так не сталося. Він ніколи не жалівся, що там погано, там ж дійсно не було умов, нічого. Ні разу я з його уст не чула якоїсь такої, що я тут роблю, до чого я сюди прийшов. І він завжди так треба, значить, так має бути. І от такий він був. Він сказав, що щось робить, значить, так і буде. А нині смуток і біль, мати у чорній хустині, сльози і тисячі запитань у думках. Чому, доки триватиме ця війна, скільки цвіту нації ще згине? На похорон загиблого прибуло духовенство не лише Калузького, а й сусідніх деканатів, його рідня, друзі, численна громада. У повному складі проводжав на вічний спочинок юнака взвод 80-ї високомобільної бригади. Бойові побратими несли домовину із тілом героя, віддаючи шану, склавши на плече сині берети. Не приховуючи сліз, із болем пригадують той злощасний день, коли Павла уже не стало серед живих. Коли нас забрали, 30 чоловік, то вони ще стояли. Потім їх ще частіше почали обстрілювати. І це якраз день, коли попали снаряди в здання, якраз вони там переховувалися в здані, і плита накрила його, і там було 3 чоловіка, тобто 2 вижили. Попрощатися із Павлом, із вінками та квітами вийшли учні Хотінської загальноосвітньої школи номер 9, де, здається, ще так недавно навчався він сам. Панахиду за героєм за участю багаточисельного духовенства відправлено у Хотінському храмі. Прощальну промову виголосив місцевий парох отець Дмитро Кишенюк, дякуючи батькам, що виховали гідного сина, героя України. Поховали Павла Ліщинського на новому кладовищі у Хотіні. Вічна пам'ять герою!